Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 6:43. Боже, як я не хотіла вставати, це взагалі... Ні, спочатку встала в 3 часа. В 3 часа вночі встала, що я пішла, води попила, по-моєму, щось перекусила, бо щось їсти хотіла. Слухайте, не могла заснути, так десь до 4 часов. А утром дзвонить цей будильник 5:15, а я не можу відкрити ці очі і все. Клумилась. Ні, Свята, давай. Треба всю бійся. Знаєте, коли встаєш, не треба сідати. Бо як тільки сідаєш, можна і сидіти заснути. Серйозно? Або, думаю, 2 секунди. Відключила будильник 2 секунди і можу відкрити очі в 8 часов. І тоді волос дибом, все літає, все не знаю. Так, мої хорошенькі, ну погода прекрасна. Погода, звісно, хай буде весна. Хай щоб де весна, чуєте? Бо коли холодає, да, та й думаєш, те лучше було б тепло. А коли тепло, ти думаєш, та я хочу, хай буде холодно. Нас теж не розумієш, да? Ми теж не розуміємо, що ми хочемо. То ми хочемо холод, то ми хочемо жару, не знаю, що ми хочемо. Ой, хочемо, щоб настав би мир, а то все буде добре. Я думаю, щоб настав би мир, це бажання кожної людини в нашій Україні. Та й, мабуть, во всьому світі, розумієте? Ну, я завжди говорю, буду говорити, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні, ми всі це хочемо, значить це все буде. Ви знаєте, вже десь далеко виходить сонечко. Дівчатки, я хочу вам сьогодні сказати, що я, мабуть, зараз наберу Оксану, якщо вона є в Одесі, на Пушкінській є оптика, поїду, провірю зріння. Дівчатки, далеко, бачу за кілометр. Правда, читаю все. А от телефон близько ставлю, у мене прямо все знаєте, от розбігаються глаза. Не бачу. Боже, вже починає бути страшно. Світа, ти молода жінка і вже починаєш не бачити. Це мене вже лякає. Зараз хоч би не забути, бо вчора Оксаночка мене ждала. А де ж вчора? Вчора пішла на святі іменини. Дівчатки, я вчора, боже, я спала. Я не знаю. Я, наверное, мені кажуть, що я не пішла на день рождення. Я б, мабуть, вчора і не вставала б. От, знаєте, не хочу, бух виробилась, не хочу, бух виробилась. Ну, я починаю одне говорити, закінчую. Щось, я вийшла на вулицю, не справа, не зділа, ніхто не виходив, одні петухи десь для курікою слухати. Як от у мами в селі, знаєте, вийшла, тиша. Ну, що, я ж в селі живу, я живу вже при виїзді з міста. Петушки курікають, собачки гавкають, сонечко світить, настроєння прекрасне, форма одежди любая. Слухайте, я ж оці балахони буду носити, поки не впаде сніг. А що? Вон до тапочки норкові ці взуваю. Це норкові тапочки, вони теплі, мені не холодно. Ну, приходиш на роботу, у нас в корпусі так тепло, що передіваєш тапочки назад. Дівчатки, ну, цей костюмчик, ви знаєте. Це я на базарі назбирала в Оксаночки. От я взагалі такі люблю. Я так в Олександрі беру, в Оксани. Це дуже свободні речі. Мені так удобно, них ось що таке перемахнулася, зав'язалася, зараз фартушок оділася і пішла. Так, ну, лук вам мій цей нравиться. Вам дуже нравиться, коли я ходжу в брючних костюмах. Це таке, знаєте, юбка-брюка. А взагалі оце, знаєте, які класні плісірьовочки оці, що, знаєте? От я їх люблю. Це ще моя мама в них ходила. Моя мама ще десь таке платі, знаєш, мілка-мілка плісірьовочка. Так що, дівчатки, ще є можливість у нас ходити в платічках. Платічко накинула, шлюбки взула і побігла. Сумочку під мишечку і побігла. Так що, любі мої, мира, добра, позитива, права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Говорила, говорю і буду говорити, якщо вдруг комусь мої любімі не нравиться, що я говорю. Я ж казала, є три кнопочки. Заблокірувати ту базарінку і ви її не почуєте, не побачите в віки віков. Но, це неможливо, тому що вона вам цікава. Одним словом, я вас всіх люблю, обнімаю і хорошого дня всім бажаю. Дивіться. Так, мої хорошенькі, говорити я з вами буду до самого вечора, у мене рот не закриється. Ви знаєте, я вже говорю, все добре, життя прекрасна. Ми утром встали, пішли на роботу. Хочемо, що вділи, хочемо, що не вділи, хочемо, пішли роздіті. Дівчатки, саме важливо, що тут можна не розчесуватися, очі можна не вмивати. Головне накрасити губки, тому що губки – це святоє. От у мене і губки святоє, і ізюмінка моя святоє. Слухайте, вчора стала на віси, і байдуже, 109,7, прекрасного весу. Одна дівчатка говорить, та телефон вісить 2 кілограми, я согласна. А друга написала, Світуль, у вас 109 кілограм прекрасної жінки, обалденної харизми, очарувального чоловіка. Я думаю, Боже, Світулечка, та в мене є ще більше желання тої харизми набрати ще більше, понімаєте? Так що, 110, 111, 112, подумаєш, де кілограм, там і два. А одним словом, любі, живі, здорові і все добре, це саме важливе. Так що, мої хороші, всім хорошого дня, найпрекраснішого настроєння. Настроєння повинно у нас бути права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Кому не нравиться, ні, нравиться, не нравиться комусь, спіть мої краси.